Мир Божий вам, брати та сестри, матері та друзі. Ті, що знають, що є таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх, любові Бога Отця, любові Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Допустись тепер потрудитися нам виповнити цю правду. Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Що написано, спокуш Господа Бога свого. Єдисано, бо ж написано, Господи Богу своєму клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо пролизилось царство небесне. Йдіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блажені Боги Духом, бо їхнє царство небесне. Блажені засмучені, бо вони будуть утішені. Блажені лагідні, землю спадкують вони. Шані голодні на спрагні правди, бо вони будуть нагодовані. Шані милостиві, бо помиловані не будуть. Шані чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Шані миротворці, бо вони синам Божими стануть. Шані вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Шані ви, як гадьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Приїдьте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо та гнали проки, що були перед вами. Висір землі, коли сілі зевтріє, то чи насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоплена людьми. Ви світло розсвіту, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не збавить світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Не буду мати, ніби я руйнувати закон, чи прок прийшов. Я не рубати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна. Ані жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну з найменших цих заповідей, та людей так навчить, то й буде найменшим у царстві небеснім, а хто виконує та навчить, той стане великим у царстві небеснім. Жоби вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в царство небесне. Що лише було страданню наказане, не вбиває, а хто вб'є, відбидає він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на брата свого, відбидає вже судові. Хто скаже брат сварака, відбидає верховному судові, а хто скаже дурний, віддай єню гниній. Тому, коли просиш ти до життівника дара свого, ну згадай, що брат твій щось має на тебе. Лиши ту дара свого перед життівником, і піди примирись перше з братом своїм, і повертайся і принеси свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, коли з ним дорозі йшти, то тебе супротивник судді не віддав, а суддя, що прислужникові тебе не передав, що тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш і звідти, поки не віддаси ти останнього шеляха. Що сказано, чини перелюбу. Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з вразливістю, то вже учинив з нею перелюб у серці своїм. Ви праве око твоє спокушає тебе, його вибори кинуть себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж довгі на все тіло тебе було вкинене. Як правиця твоя спокушає тебе, і з неї кинуть себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж довгі на все тіло тебе було вкинене. Також сказано, то дружину свою відпускає, нехай дасть її листа розводову. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, то й доводить її до перелюбу, і хто з відпущеного береться, то чинить перелюб. Чув, що було страданню наказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не клястися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо вніжок для них його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Клянись головою своєю, бо навіть однієї волцинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваш слухай буде так, так, ні-ні, а що більше на це, то те й лукавого. Ви чули, що сказано, око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противити злому. Коли вдарить тебе, хто в праву щоку твою, підставимо мене другу. Хто хоче тебе позивати, збрати сорочку твою, віддає плащаємо. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним на дві. То просить у тебе додай, а хто хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Чули, сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Прославляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидь вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Що мабути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму, над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? І мене саме, і ми такі роблять.
коли вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Чи погане нечення отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Торіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиште милостиню, не сорми перед себе, як то роблять у тілце міри, по синовах та вулицях, щоб ховили їх люди. Правді, кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти, коли чиниш милостиню, гляне тебе ліва рука твоя, що робить правиця твоя, то таємна була твоя милостиня, а Отець свій, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитися, то не будьте як тілце міри, що люблять вставати і молитися по синогах та на перехрестях, що бачили люди. Правді, кажу вам, не мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди свої комірщини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець свій, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитися, не проказатись зайвих чи поганий, бо думають ніби вони будуть вислухані за своє веломовство. Отож, не виявляйте їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. І прости нам довги наші, як ми прощаємо видаватцям нашим. І не веди нас у пробування, але везе в нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Ми клянемо просто прожих їхніх, то просить і вам, ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не простить вам прожихів ваших. Так постите, не будьте сумні, як хотіли це міри. Вони позміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Ти коли постиш, намаси свою голову, лице своє мий, щоб ти посту свого не виявив людям, а в цей своєму, що в тайні, а Отець свій, що бачить таємним, віддасть тобі явно. Не складайте скарбів собі на землі, де ничить їх міль та ржа, де злодії підкопуються та вкрадають. Майте ж собі скарби на небі, де ні міль ржа їх не нищить, де злодії до них не підкопуються та не крадуть, де скарб віднамоти серце твоє. Око то світильник для тіла. Що око тебе буде здорове, то й все тіло тебе буде світле. Коли б то око лихе було, то й все тіло тебе буде темне. Тож, коли світло, що тобі є темрява, покажете велика темрява. Ніхто двом панам служити не може, бо або одно зненавидь, а другого буде любити. Або триматися одного, другого знехтує. Не можете Богові служити мамоні. Через тим кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, ні про тіло своє, в чому зодягнемось. Чи ж не більше від її життя, а від одяг тіло. Вони не птахи небесні, що не сіють, не жнуть, не збирають оклуні, а проте ваш Небесний Отець і годує, чи ж ви набагато вартніші за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свобода ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте на полю, як зростають вони, не працюють, не бредуть. Говорим, що сам Соломон у всій ставі своїй навдягся так, як одна з них. Коли Бог польову траву, що сьогодні осіє, а завтра до печі квітається, Бог отак зодягає, стільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Через те кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, ні про тіло своє, що ми затягнемось. Бо ж всього того погане шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте найперше царство Божої правди його. А все це вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб вас не судили. Бо ж ким судом судити будете, таким же осудять вас. Якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. І чого в боці брата свого ти заскоку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш? Як скажеш до брата свого, та я вийму заску з ока твого, коли він колоде у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, потім побачиш, як виняти заскоку з ока брата твого. Не кидайте свято псам, не розпайте перед своїх перед свиньми, що вони не розтоптали кнами своїми, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, будемо дана, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просто держить, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи що серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліб проситиме він, або коли риби проситиме, то подасть йому гадано. Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто проситиме в нього. То чого батько бажаєте, щоб чинили вам люди, то я саме чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророки. Ходіть сни у рітьми, бо простори ворота, широка дорога, що веде до погибелі, і неї багато ходять, поясніть у ворота, війська дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Стережіться ваших пророків, що приходять до вас у дежі вбичі, а всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, а в фіг з бояків? Так ото кожне дерево добре, родить плоди добрі, а дерево зле, родить плоди лихі. Не може дерево добре родить плоди лихого, ні дерево зле плодів добрих родити, всяке ж дерево, що добре плод не родить, зрубиться та гоні кидається. Отож, бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, йде в царство небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. А то прийде мене того дня і скажуть, Господи, Господи, і ви не мав тим ми прокували, і ви не мав тим демонів ми вганяли, і ви не мав тим чудо велике творили. І я малошую тоді, я ніколи не знав вас. Ідіть мене всі, хто чинить беззаконня.
Отож, бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, уподібнив чоловіка розумного, що своїм збудував на камені. Ялина злива, рвалися річки, і буря знялася, і надіймав то кинулась, він і впав, бо на камені був він заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, ім чоловіка не бачить, що своїм збудував на піску. Ялина злива, рвалися річки, і буря знялася, і надіймав то кинулась, він впав, і велика була та руїна його. Господь, пастир мій, я ніяку нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговисках, водить мене до води тихої, підкріпляє душу мою, веде мене стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не забоюсь злапати зі мною. Ти жезл, твій посох, вони заспокоїть мене. Ти приготов для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господньому вовік. В ім'я Ісуса Христа всі змії, скорпіони, села вроже, демони, п'є, сидіть безодні в стату свиней. Сліпі бачте, глухі чуйте, німі говоріть, покажені вчайтесь, хвороба, рак, люба, інша, йдіть геть. Внутрішньо зовнішньої частини тіла хай появляється, зуби хай появляються, шрам сходьте від ворізів, ударів, опіків, любого іншого чого. Мертві воскрешайте, і Бог їм хай звіщається добра новина, бо жен той, хто через нього спокуси не матиме, через Ісуса Христа. А щедро береться на кожному континенті, в кожному народі, племені, язики, в кінцях землі, в кожному царстві, серед віруючих. Я посуду не тільки до загиблих овечок дому Ізраїлева. Не годиться взяти хліби людей, кинути щенятам. О, жінка, велика віра твоя, нехай стане собі так, як ти хочеш, так і чоловікові, так і дитині. Якщо кришки зі столів панів падають, вони вірять. А віру треба збільшити. Належимо до церкви, п'ятидесятниці, молення інших мовах, дар уздоровлення. Належимо до церкви, п'ятидесятниці. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Сидів сліпий, з протягнутою рукою, не друг, не брат, не міг йому допомогти. Страдав і тілом, всі проходили собі мимо. Прийшов Ісус, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає. Весь Божий плаче не утішиться. Відходить темрява, приходить сила звище. Там мир, там життя, куди Ісус йде. Нечист, нечист, кричав знак прокажений, сліпий німий безмовно сльози лив, сліпий калік неслися в небо стогони, прийшов Ісус, і темрява втікла, де Ісус, там радістю все дихає, весь обожений плаче не тішиться, відходить темрява, приходить сила звище, там мир, там життя, куди Ісус йде. І в наші дні немало так пізнали, як солодкий гріх, як мучить він своїх. Коли в безсиллі до Господа покликнули, то він прийшов, і темрява втікла. Де і Ісус, там радістю все дихає. Звається Божені плащі, вони утішиться. Відходить темрява, приходить сила звище, там мир, там життя, куди Ісус йде. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить він нас. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить. Бог є любов, Бог є любов, ви гріхо служили, Бог є любов, він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить. Бог є любов, Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Малих Бог любить, пташечок їм їжу подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Коли Бог любить діточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він.
Дітей маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річка тече. Коли Бог любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Квіточки, лілії в полях, де річка тече. Любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, дітей маленьких любить Бог. І лілії в полях, де річенька тече, любить Бог, він любить і мене. Ми вам зішаєм радість, ми вам зішаєм радість. Ми вам зрішаєм радість, радість, радість у Христі. Ми вам зрішаєм любов, ми вам зрішаєм любов. Ми вам зрішаєм любов, любов, любов у Христі. Ми вам зрішаєм мир, ми вам зрішаєм мир. Ми вам зрішаєм мир, мир, мир у Христі. Ми вам зрішаєм радість, ми вам зрішаєм любов, ми вам зрішаєм радість, любов, мир у Христі. Гляньте, браття, вгору, в синій небо звіт, на шляхи небесні, на небесний твір, сонце, місяць, зорі, хто їх засвітив? Ту красу всесильний Бог наш сотворив. Ту красу всесильний Бог наш сотворив. Хто орлів соколів з крилами зростив, все це, браття, Бог дав, він це сотворив. Хто в ліси левади звіра нагніздив, все це, браття, Бог дав, він це сотворив. Все це, браття, Бог дав, він це сотворив. Хто спрагу науки в серце нам вселив, все це, браття, Бог дав, він це сотворив. Хто більше дбає, ніж за горобці, що на базарі продаються, за дітей своїх. Жоден з них не веде землю визволяє Отця вашого небесного. Вам все волосся на голові пораховане. Тому кожен, хто визнає мене перед людьми, то я визнаю перед цим моїм небесним. Хто визирається мене перед людьми, то я визираюсь перед цим моїм небесним. Небесним. То ще більше дбає, ніж за горобці ж на базарі продаються. За дітей своїх добром наділяє Господь нас усіх. Добром наділяє Господь нас усіх. Жди весело, кожноденне слунка світ, красна та цеста, це єст його, ждицьки будем веселіт. Жди весело, кожноденне слунка світ, красна та цеста, це єст його, ждицьки будем веселіт. Отець сам веде за руці, помага нам ждицьки, жди весело, кожноденне слунка світ. Красна та цеста, це єст його, ждицьки будем веселіт.